На годиннику 7:30 ми розпочинаємо ранковий інформаційний блок телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. Доброго ранку. Чи буде подавати до суду виконком міської ради, щоб оскаржити 900 договорів, укладених департаментом житлово-комунального господарства від імені миколаївців з компанією «Місто для людей»? Заради цього зібрали позачергове засідання виконкому. Представники юридичного департаменту відповіли. Департамент житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради є виконавчим органом міської ради і є уповноваженим організовувати конкурс визначення виконавців послуг з управління багатоквартирним будинком та приймати рішення щодо призначення управителя багатоквартирного будинку міста Миколаєва. Юридичний департамент прийшов до висновку, що чинним законодавством України не передбачено необхідності обов'язкового прийняття рішення про призначення управителя багатоквартирних будинків та створення договорів саме виконавчим комітетом місцевої ради. Я не погоджуюсь з вами, тому що тут зазначено, що тільки щодо житлово-комунальної послуги, ключова фраза комунальної, з управління багатоквартирного будинку департаменту належить, зокрема, здійснення управління об'єктами житлово-комунального господарства. Опять же зауважую, що тільки в частині управління об'єктами житлово-комунального господарства, що перебуває у комунальній власності міста, рішенням Конституційного суду України від 2004 року та 2011 року встановлено, що будинки та прибудинкова територія належать співвласникам будинку. Єдиної думки щодо висновків юристів члени виконкому не дійшли. Розгляд цього питання перенесли. В юридичній практиці, наскільки мені відомо, немає поняття «все хорошо». В юридичній практиці, наскільки мені відомо, немає поняття «все добре». Тому це питання, на яке вказав Володимир Володимирович, дебати, на які можна подивитись з різних боків. Саме для цього ми розійшлемо всім для вивчення це питання. І в подальшому, після обговорення і бомбардування цієї доповідної записки, ми приймемо рішення, як нам діяти далі. Ось яка думка щодо суду представника компанії-переможця. В цих рамках будемо надавати, як розписано в договорі. Якщо будуть інші рішення судові, ми будемо їх поважати і триматись законів. Вчора, 16 серпня, на Миколаївщині офіційно запустили додаток «Майпол». Про це повідомили на прес-конференції у Головному управлінні Національної поліції в Миколаївській області. Завдяки програмі можна миттєво зв'язуватися з поліцією, натиснувши тривожну кнопку «СОС». Правоохоронці одразу дізнаються про місце події, використовуючи дані геолокації. Програма «Майпол» безкоштовна. Її розробили та розповсюджують за підтримки співробітників Національної поліції. Перед впровадженням додатку у регіонах диспетчери та поліцейські завершили відповідне навчання. Для нас, я вважаю, це дуже корисне на рахунок того, що швидше поліція зможе реагувати на повідомлення. А також я почув, що в цьому мобільному додатку буде відображатися характеристика роботи поліцейських, і нам також по багатьом цікаво знати думку населення. За словами керівника проекту Дмитра Подворчанського, головний напрямок роботи – пришвидшити отримання поліцейськими повідомлення про правопорушення. Справді, часто бувають ситуації, що перше, коли ми бачимо якесь правопорушення, перше, що робить будь-яка людина, дістає телефон. Одразу ж, завжди. Питання, що із цим робити далі? У нас немає ніякого механізму відправлення цього в поліцію. І ось ми намагаємось це дати, оскільки справді ми розуміємо, що це дуже важливо їм допомогти. Тобто, в мене особисто в пріоритетах це фото і розширення географії. Надалі є ряд інструментів для допомоги саме поліції. Оскільки хотілося б вам пояснити, що, зрозумівши кухню зсередини, ми розуміємо, що потрібно допомагати не тільки користувачам, потрібно допомагати поліції. Чим більше ми даємо інформації, тим краще вони працюють. Чим краще вони працюють, тим краще людям. Ми могли добитися порядка в 40% ми виграли в скорості реагування. Ви можете бачити, це реальні цифри. Окрім виклику поліцейського на місце події, користувачі можуть оцінити роботу конкретного поліцейського або надати дані стосовно осіб, що знаходяться в розшуку. За словами Дмитра Подворчанського, додаток має невелику енерговитратність та низькі системні вимоги.
Ми тестуємо навіть на смартфонах 9-10 року. На цей момент, звісно, чим кращий, тим швидше буде працювати в плані інтерфейсу. Але надіслати виклик можна практично з будь-якого смартфону. Тобто Android 4.1 і в iOS він сам обмежує систему. Тобто ми підтримуємо теперішню і одну дом. Хоча деякі телефони на ньому вже й не сидять. Ми намагаємося покривати всі моделі. Та розуміємо, що всі 100%, звісно, не вийде. Але намагаємося якомога більше. Додаток MyPol функціонує в 3 областях України – Миколаївській, Чернівецькій та Івано-Франківській. За даними розробників, його завантажило 40 тисяч користувачів. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Це були всі новини на цю годину. Наступний випуск дивіться о 8:00. Ну а наша команда нового дня продовжує свою роботу та чекає на вас в ранковій студії, тож не перемикайтесь.